Колеги, що ви вночі сьогодні всі робили, скажіть мені? Ви спокійно спали? А вони 40 разів піддавалися артилерійським обстрілам. Що вони зараз зранку роблять? Вони сьогодні стоять на блокпостах і виконують накази своїх керівників, ризикуючи своїм життям. Що робите ви? Ви ходите по залу? Ви нікого не слухаєте? Ви один одного не чуєте? Так війни не виграються. Там йде війна, а ми з вами тут займаємося війнушками. Хто з нас красивіше один одного опустить? Там чоловіки, які думають про те, як їм втримати Авдіївку і полігон якийсь завойований там. А ви думаєте, як вам в четвер полетіти в Париж на футбол? Тому фракція Народного фронту, яка завжди демонструвала дисципліну в цьому залі, сьогодні буде голосувати за закони, які потрібні нам, аби підтримати прем'єр-міністра, який сьогодні відстоює інтереси України в США для того, щоб Україна отримала підтримку. Але надалі ми вимагаємо, і це наша жорстка вимога, профінансувати оборонне замовлення. Ви знаєте всі дуже добре, в бюджеті оборонне замовлення можливо фінансувати тільки з коштів, які ми заклали з повернення коштів Януковича. Але саме через те, що в цьому залі дуже багато людей, які хочуть повернути гроші Віктору Федоровичу, а не дати їх на армію, цього не відбувається і цей закон не приймається. Цей закон, до якого було багато претензій, відкликаний. Він буде зареєстрований сьогодні. Далі в нас є 3 дні. І будьте ласкаві, за 3 дні солдати цілі полігони відстоюють і цілі села відвойовують. А нам за 3 дні можна зробити закон. І в четвер, в середу, всі пропозиції внести на комітеті, і в четвер його проголосувати.